Продовжуємо етер на телеканалі ГІТ та Радіо 1. І з нами вже є на зв'язку наступний гість. Це Пшемислав Ліс Маркевич, український філолог, перекладач української літератури, правник. Пане Пшемиславе, вітаємо. Добрий день. Чи мене чути? Добре вас чуємо. Пане Пшемиславе, ми читали ваш допис про те, як ви перетинали українсько-польський кордон і обурювалися тим, скільки багато авто везуть, власне, для бізнесу українці. Потім цей допис ви приховали, я так розумію, аби не посварити українців з поляками? То ви знаєте, чи я, мабуть, я його приховав, якби не приховав, а обмежив доступ тільки до знайомих. Коли я їхав до України 22 квітня, то я не мав уявлення про це, про цю можливість завести автомобіль без розмитнення. І теж я не знав, що цією можливістю теж користуються волонтери, які завозять автомобілі до України для Збройних сил. Я чесно вам скажу, це взагалі такого вигляду на кордоні немало. Ну, я вже звик, що українці купляють автомобілі в Польщі чи в Литві, в Німеччині. І я неодноразово бачив автомобілі, які хтось собі купляє і завозить. Але вперше мене, мою увагу прикуло те, що там було майже всі 90% тих автомобілів, а їх там просто був безліч, так? Вони були на тимчасових державних знаках. І було видно, що стояли вони рядами, це не штучно, а так якось сталося, що вони були поділені за державами. Тобто було видно, що, наприклад, з одного міста в Німеччині, чи в Литві, чи в Польщі їхала якась колона тих автомобілів. Хтось купив їх гуртом. Через те, що це купив підприємець, а не фізична особа, то не міг забрати тих автомобілів на тимчасових тих державних знаках. І це були дуже дорогі автомобілі. Так я би сказав, найвищий клас. Мерседеси, італійські якісь такі розкішні, Кадилаки, нові автомобілі. Це мене якби, я не міг зрозуміти, що там взагалі відбувається, що це за акція така. І я насправді на кордоні не зрозумів, що там відбувається. І тільки після того, як я написав цей допис, що там просто якась мафія українська щось коїть з тими автомобілями, то на кордоні я зрозумів, що можна завести без розмитнення. Але мені поліціянти говорили, що тут просто процвітає бізнес. І то мені говорили поліціянти, польські поліціянти. І вони говорили, тут процвітає бізнес, дивіться, який вони собі на війні зробили бізнес. Ми їм тут допомагаємо, підтримуємо, співчуваємо. А тут просто вони собі женуть автомобілі. Нібито чоловікам не можна виїжджати за кордон. А подивіться, тут більшість за кермом то чоловіки. Ну і це була правда. Ну я ж там стояв деякий час, крутився деякий час. І коли я написав цей допис, то мені кілька осіб намагалось пояснити, що це автомобілі для фронту. Ну ви знаєте, для чого комусь Кадилак за кілька мільйонів гривень на фронті? Ну, то це неправда. Мені, я не якась дурна особа, і я швидко досить допетрав, що солдатам зі Збройних сил України то треба якісь такі, ну, не дуже дорогі автомобілі, яких не буде шкода, якщо вони постраждають там в тих бойових діях. І якщо їх вони купляють навіть за свої кошти, або просто волонтери збирають кошти на ті автомобілі, ну то це не може бути новий Мерседес за півмільйона євро, так? Але потім я вже не хотів цю дискусію розводити і подовжувати.
То бо деякі люди подумали, що я проти того, щоб українцям вести на фронт ті автомобілі. Але це так насправді, якби масштаб. Ну, я би сказав, з масштабу взагалі не випливало, що це мають бути автомобілі для фронту. А потім ще люди писали. Я цього не помітив на кордоні, бо я не з усіма розмовляв, але потім ще люди писали, що ті волонтери, вони самі мають проблеми, щоб перетнути кордон. Я бачив кілька автомобілів, які не могли переїхати з гуманітарною допомогою, бо там просто такий затор виник. Просто є одна смуга в бік кордону і узбіччя. І вони були захаращені повністю. Тобто десь 13 кілометрів до кордону вже не було вольного місця на смузі до кордону і на узбіччю. І інші люди, в тому числі гуманітарна допомога, які хотіли доїхати до пункту пропуску, бо вони звільнені з черги, то вони мусили їхати по зустрічній смузі, так? І змушували тих людей, які їхали в бік Любліна з кордону, змушували їх просто тікати на узбіччя. Ну і це, я вам чесно скажу, мені дуже не сподобалось. Тим паче, що коли я намагався стояти в цій черзі, десь приблизно 40 хвилин, то була така ситуація, що я, коли вже черга трішки зрушувала з місця, то мені закривав дорогу якийсь чувак з дитиною на руках, і він дозволяв, якби таким чином він мені не давав їхати, а інші автомобілі, які поза чергою, вклинялись перед мене. І це мене дуже обурювало, бо я не звик до такої поведінки. Ну бо якщо черга, то черга для всіх. І я там почав на нього кричати, щоб він пішов, бо я не погоджуюсь на щось таке, щоб хтось поза чергою перед мною заїжджав. Я кажу, іди собі, людино, я польською мовою до них звертався, я кажу, іди, бо я просто тебе розчавлю, я їду просто, а ти з моїм бампером не переможеш. Ну я почав їхати на нього. Ну то він почав відступати, і мене обступило відразу десь 5-6 осіб, вони почали на мене кричати, матюкатись, валити мені кулаками в скло, в капот. Один прибіг, сказав, що він мені поріже шини. Ви знаєте, я ще з таким не стикався. Я чесно вам скажу, я кінцем покинув цей пункт пропуску, бо зрозумів, що я там не буду добу стояти. Бо якщо я їду на Великдень, то я не можу в п'ятницю бути налаштованим, що я буду там 3 дні стояти на кордоні. Просто поїхав на інший пункт пропуску і мав надію, що там такого не буде. Але чесно вам скажу, що я був просто абсолютно ошелешений. Бо вперше я взагалі зіткнувся з агресією українців до себе. Вперше хтось мене українською мовою, за 20 років мого спілкування українською мовою, хтось мене обматюкав українською мовою. Вперше мені хтось погрожував. Ну, чесно вам скажу, перших 20 хвилин то я просто був отетерілий. І я собі навіть сказав, ні, я більше не буду допомагати українцям і взагалі нічого не зроблю для них, якщо вони до мене так ставляться. Ну, але потім після 20 хвилин я трішки Так, є у нас проблеми зі зв'язком, але сподіваємось, що пан Пшемислав продовжить свою розповідь. Зараз наші режисери спробують налагодити зв'язок. Але насправді це не те, що обурює ця ситуація, тому що... Ми про цю проблему вже говоримо два тижні і обговорювали в наших попередніх етерах. І проблема тут одна. Проблема в тому, що є частина людей, які... зловживають цим. Можна назвати бариги. Так. Я їх називаю бариги, тому що можна... От, у нас є вже пан Пшемислав, здається, на зв'язку. Так, пане Пшемислав, ви вже на зв'язку, так? Чуємо так, вас, так? Ну, у нас теж, насправді, я говорив, обурюється ситуація, ми вже не вперше піднімаємо цю проблему в наших етерах, в ефірах, і, власне, тому вас запросили, тому що ви теж стикнулися з цією проблемою. Я таких людей, як от ви називали, так, які їдуть не на фронт вести автівки, а їдуть собі там на перепродаж, я називаю їх баригами, які роблять бізнес на крові. І, на жаль, такі теж є люди, це не всі українці, далеко не всі. Ну, можна було б це змінити, і ми всі очікували, що Верховна Рада ухвалить зміни
в яких вкаже, що одна людина – один автомобіль. Тому що автомобілі справді потрібні для українців, навіть не тільки для війни, а для життя. І можна обмежити безмитне ввезення вартістю автомобіля. Тобто не обов'язково безмитно ввозити розкішні автомобілі. Ми цього чекали, на жаль, поки що цього не відбулося. Але тим часом уже є інформація від наших правоохоронних органів, що затримали того і того волонтера, який вносив у базу даних шлях людей за гроші, які мали би можливість безперешкодно їздити через кордон туди і сюди. Чоловіків, власне. Бо чоловіки від 18 до 60 років, українці, не мають права без дозволу виїжджати за межі України під час воєнного стану. Але є така база шлях, яка дозволяє волонтерам виїжджати, бо вони їдуть по гуманітарну допомогу. І вже от зараз, слава Богу, наші спецслужби запрацювали і починають виявляти отаких бариг, які наживаються на тому, що і гроші беруть за те, що вносять базу даних. І тут ми, ну, покладаємося на наші правоохоронні органи, і повірте, що їх дедалі стає більше чесних людей в правоохоронних органах, навіть з огляду на те, що наші прикордонники затримали двох поважних бізнесменів, народного депутата Степана Івахіва і колишнього народного депутата Сергія Мартиняка, які тікали з України за дипломатичними паспортами. І завернули їх прості прикордонники, бо їх заїло те, що їхні побратими на сході і на півночі під обстрілами, а тут от тікають отакі бариги. І навіть керівництво нічого не могло вдіяти, бо про це написали всі ЗМІ, і цих людей все-таки завернули. Тому Україна під час війни очищається. Але ми хотіли би з вами ще поговорити про ваше ставлення до останніх заяв Папи Римського, бо ми знаємо, ви його сильно критикували, порівнюючи його з папою Іоанном Павлом ІІ. Ну, ви знаєте, я не знаю, кого я в більшій мірі критикував. Я взагалі налаштований дуже негативно до церков, як до організацій. Ну, принаймні тих, які я знаю, так? Я не вважаю, що Польська католицька церква, вона краща за український московський патріархат. Це для мене така сама чорна зараза, як менша з тим. Але я скажу так, стосовно цього римського папи, пана Франциска, то, ви знаєте, дуже би хотілося тим, які затуркані, заморочені ксьондзами, і такі бігають, цілуються з ксьондзами і ходять до них, їх цілують по руках, дуже би хотілося сказати, що це просто такий, ну, маразматичний дідуньо, який трішки розгублений, він там взагалі не кумекає в жодних питаннях, нога його болить і так далі. Ну, то було б для нього дуже ласкаво, це було б дуже поблажливо і це було б дуже неправдиво, бо треба сказати одне, що ця організація, тобто католицька церква, керована з Ватикану, вона така була завжди. Тобто вони тільки пікувались про свої майнові інтереси, вони тільки пікувались про те, щоб вони могли якби виконувати владу над людьми там, де вони мали, там, де вони діяли. Вони завжди плазували перед сильнішим. Якщо про цього дідуня з Ватикану сказати, що він в чомусь розгублений, то тільки в тому, що він, коли він хоче цілувати позаду Путіна, ну то він якби він розгублений, бо йому здається, що він буде повзати перед сильнішим. Бо йому здається, що Путін сильніший, бо він взагалі, мабуть, не дуже орієнтується в тих питаннях Центральної Європи, бо він з Аргентини, хоча мав би вже знатись.
католицька церква завжди була переповнена колабораціоністами, зрадниками. Якщо хоча б взяти історію Польщі, то Ватикан підтримав поділи Речі Посполитої. Ватикан підтримував окупацію Польщі нацистами. Римський папа, який був римським папою в 40-х роках минулого століття, ніколи не назвав Гітлера злочинцем, вбивцею. Путіна римський папа теж злочинцем і вбивцею не назве, і він ніколи не скаже, що те, що він коїть в Україні, це геноцид, бо це просто така організація. Вони не хочуть конфліктувати з тиранами, з деспотами, бо вони їх бояться, бо вони не знають, чим це для них закінчиться. Католицька церква в Польщі існує вже, на жаль, майже 1000 років. Польща за тих 1000 років була під окупацією кілька разів. Вони завжди вистояли, так? Вони завжди зберегли своє майно. Ніколи їм нічого не було. Приходив москаль, вони з москалем домовлялись. Приходив фашист, вони з фашистом домовлялись. Прийшли комуністи, більшовики, вони з більшовиками, з комуністами домовлялись. Завжди вони домовлялись з ворогами Польщі. Завжди вони домовлялись проти інтересів людей на території країн, яких вони намагались бути пастирами. Коли в Австрії в 80-х роках канцлером став нацист, який мав кров грецьких євреїв на руках, то єдина голова держави, яка його прийняла, то був римський папа, бо інші, чи американці, чи німці, чи французи, ніхто з ним ніколи не зустрівся. Коли у Польщі прогресивна частина суспільства схвалила Конституцію 3 травня, то духовенство з консервативною частиною шляхти домовилось з Катериною II, і вони розвалили Польщу. Тільки щоб зберегти свої інтереси. Це називалось, це взагалі такий якби зразок чи втілення державної зради в Польщі називається Тарговіця, це від містечка Тарговиця в Україні, де вони проголосили цю антидержавну конфедерацію. Всі єпископи підтримали цю антидержавну конфедерацію, яку фінансувала Москва. Насправді є Катерина II, так? Тому я взагалі не здивований його словами, і тут не треба говорити, що це вже просто маризматичний дідусь, який вже все сплутав. Тільки це просто абсолютно свідомо він це говорить, бо це політика католицької церкви. Ми давно не мали війни, тобто не було як про це переконатись, але тепер ми маємо спалах 8-річної війни агресії Росії проти України. Ну і тепер він це говорив. Тож він поліз в перших днях цієї навали, він поліз до посольства Москви. Ну ви знаєте, у нас вже починають інтернетом гуляти такі фотожаби. Навіть нещодавно я бачу, що одна жінка каже: мій собака називається НАТО, бо він на всіх лаяє, там гавкає, а каже, а мій називається Франциск, бо коли бачить грабіж, то він кидається на жертви грабежі. Тому це абсолютно в Польщі, він в Польщі взагалі не був ніколи популярним. Це такий трішки феномен, але так, ну, серед людей нерелігійних, ну, він не міг бути популярним, бо це люди нерелігійні. Серед тих наших заморочених ксьондзами, католиків, виборців ПІС і Дуди, то він теж не був популярним, бо він для них був за прогресивний, так, в свою чергу. Тому він ніколи не був популярним. Ну, але тепер то вже він перегнув всі палиці і показав себе просто. Він показав своє справжнє обличчя, а насправді то він не показав своє справжнє обличчя конкретного індивіда, якогось там Франциска, а він показав просто обличчя католицької церкви і її керманичів у Римі, у Ватикані. Тобто я взагалі не здивований,
не дуже обурений, бо, ну, бо якби я нічого іншого би не очікував. Так? Я нічого іншого би не очікував. Він критикує те, що Україні хтось доставляє зброю. Він критикує НАТО, що воно гавкає. Ну ви знаєте, ну просто, але не забуваймо, не забуваймо. Це не божевільний старий дід, який вже втратив контакт з дійсністю. Це голова держави, яка називається Ватикан, і він щось на кшталт монарха цієї держави, і він говорить абсолютно те, чого можна було очікувати на основі всіх історичних подій, які досі були, так? Дякуємо, пане Пшемислове, за те, що висловили свою позицію по таких двох, ну, в принципі, це такі делікатні і конфліктні питання. І дякуємо за те, що ви нам долучилися до нашого етеру і змогли от своєю думкою поділитися стосовно і черг, так, на кордоні, і позиції Папи Римського. Тож нагадаю нашим глядачам, слухачам, з нами на зв'язку був Пшемислав Ліс Маркевич, український філолог, перекладач української літератури, правник, а також засновник Познанського товариства Івана Франка. Так. До нових зустрічей! Так, побачимось наступний ефір. Так, і вам дякую. Дякую за розмову. На все добре. До побачення.